Ой, мамуся, Ганна моя, мамускині речі в чемодани, мамцю, тебе спакував. Ти ж там, тобі того не треба. Ой, моя мамуська шапочка. Мамуся, Христос рождається. Славімо Христа, мамуська, ти тут лежала? То Міслав тут лежав наш. В'їхали з ним до Львова, всі білі машини було разів 5 експрес-таксі. А тут, коли вже на фронт їхав, то вже чорна був Мерседес. Ніколи не їхав чорним, а тут такий знак Господь дав. Так що то місто прислав пачку, то старинний мамуська наш образ. Наша Мартуська все на старіки повикидала, бля. Це то місто, до речі, в тих штанах їхав на фронт. І це його курточка та XL носить. Не знаю, буду носити в честь то місто. А то з тим спедами, то якраз до того форма, та. О, Томіслав, дякую, подарував мені. То все його хорватські речі, то він тут купляв, до речі, в Україні, купа євро потратив. А мені треба схуднути. О, вуйце буде кацапів бити. Язиком. Клипс. Це на розгрузку свою, в честь і слава. Ідемо в гори. До речі, подерся до винограду. Так, хай буде так, як є. Шолом сюди. Може, я на фронт поїду, то хай буде мені шолом. Тоді треба поїхати буде. Це оригінальний хорватський прапор. До речі, триколор, так як російський, курва. Папа мамуська, папа Томіслав, а на охоронці. Треба ліжка перестелити, то все попрати. Життя продовжується. Тепер я буду спати. О, вірш написав. Треба ліжка попрати, життя продовжується, я буду спати. Лисуня та я. Я та лисуня. Оце, мамуська, можна твою спальню взяти? Можна. Так, мамусечко? Ма. Прапор американський тут. І український. Зараз приїду. Shut the fuck off! Я по горіваку. Мартуська, я по горіваку.